коронавірус та близькість весни в теплу зиму говоримо сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Коронавірус, кордони, заходи та переляк, якого, на щастя, поки що нема. Освітянська нива, питання фінансування та взаємодії. Спільне засідання, що робити з чергами вантажівок. Питання платіжок, блакитне паливо. Квітнемо, весна наступає. Також про те, що зміниться в системі фінансування закладів вищої освіти, скільки об'єднаних громад матиме Закарпаття, чому будівельні роботи на території Мукачівщини мають здійснювати місцеві та що буде зі сміттям на Виноградівщині. Про це сьогодні дивіться у випуску. Про все у подробицях уже за мить. Від коронавірусу у світі одужали понад 36 640 осіб, померли близько 2860. У Європі найбільша кількість хворих в Італії. На кінець тижня, за офіційною статистикою, коронавірус діагностували у 5 українців. На кордонах Закарпаття ввели посилений температурний контроль. Чи готові в області до коронавірусу? Що кажуть жителі, чиновники та медики? Світлана Комлєва розкаже більше. Комп'ютерна гра, що стала близькою до реальності. Ще 8 років тому Plague Inc. була номінована на кращу стратегічну гру 2020 року. Вона являє собою досить реалістичну модель поширення епідемії у світі. Завдання гравця – знищення життя на землі. А от те, що почалось в реальному світі наприкінці 2019-го, вже аж ніяк не схоже на гру. Китай, провінція Хубей, місто Ухань. Тут вперше зафіксували невідомий вірус, який викликає пневмонію. Та найстрашніше те, що він почав забирати життя. Щодня медики фіксують сотні нових інфікованих. Життя в мегаполісах практично зупиняється. Попри карантинні заходи, стримати коронавірус не вдається. Японія, Іран, Південна Корея, згодом європейські країни – Франція, Італія, Німеччина – фіксують випадки зараження інфекцією. Спочатку виявлення коронавірусу кількість інфікованих перевалила за 82 тисячі. Загинуло понад 2800 людей. Та вже за 2 місяці в Китаї звітують – коронавірус іде на спад. А от в Європі поки рівень інфікованих не знижується. Щоб бути усе озброєні, в Україні також почали вживати заходи, щоб коронавірус не допустити на наші території. Ми запроваджуємо температурний скринінг як один із великого комплексу заходів, які можуть запобігти поширенню на території України збудника коронавірусної інфекції, яка сьогодні поширюється в світі. В той же час хочеться відмітити, що загалом у світі вже впродовж 10 днів спостерігається зниження кількості випадків, що реєструються щодня. І впродовж останніх 5 днів ми бачимо менше 800 випадків, що реєструються. А були такі періоди, коли реєструвалось по 15 тисяч. Якщо подивитись статистичні дані, то 80% всіх зареєстрованих випадків зареєстровані саме в одній провінції Хубей, 97% випадків зареєстровані в Китайській Народній Республіці. Станом на сьогодні на території України не зафіксовано жодного випадку. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб не допустити потрапляння інфекції на територію України. В Ужгороді медики, митники та прикордонники також обговорювали заходи, які запровадять на держрубежах у зв'язку з поширенням коронавірусу в Італії, де чимало українців перебувають на заробітках і звідки теоретично інфекція може потрапити на Закарпаття. Медики наголошують, алгоритм дій всіх структур у разі визначення інфікованих осіб визначений. Цей алгоритм є чітко розповсюджений у всі заклади охорони здоров'я і також у відповідні служби. Визначена основна лікарня, куди мають госпіталізуватися пацієнти, це обласна клінічна лікарня. Про це ми давали інформацію і в пресу. Головним лікарем була інформація дана Михайлом Амбросійовичем Поліком, мною і також обласним епідеміологом Вікторією Васильівною Тимченко. Заспокоюють краян і митники. Кажуть, досвід заходів, спрямованих на усунення епідемічної загрози, мають. Маємо певний досвід боротьби з епідеміями. Починали з пташиного грипу і свинячого грипу. Коли почали обладнувати в пунктах пропуску ізолятори для хворих. Тому певний досвід ми маємо. Є відповідні приміщення для ізоляції, тимчасової ізоляції осіб, які захворіли під час подорожі. З термометрами у руках зустрічають прикордонники усіх, хто перетинає кордон України на пункті пропуску Тиса. Подайте.
бумажки ваші прийму. Руки дайте. 37? Так, ну це нормально. Ну. І за того, що дає воно, бачите? Температуру вимірюють усім без виключення. Для цього отримали спеціальні безконтактні термометри. Їх роботу приїхав перевірити головний прикордонник країни. Наводимо на людину, натискаємо кнопочку, отримуємо сигнал, бачимо температуру. Будь ласка. Ми зараз орієнтували особовий склад, що якщо 37,5, то це вже точно. Якщо 37,2, то здійсниться доповідь і йде відповідне реагування, созвони з нашими колегами з МОЗу. Алгоритм дій наступний. Виявили хворого, викликають швидку. Людину забирають до лікарні, де проводять тест на коронавірус. Всіх контактних поміщають в ізоляторі на кордоні. Жителів Закарпаття посилення контролю на кордоні не лякає. Ні, ми дивимося телевізор, ми знаємо чого. За це? Що так Перевіряли вас? В Морщині все спокійно, нічого. Звичайно, нормально. Кращий контроль буде. Тим часом уряд Італії оголосив надзвичайні заходи для боротьби з поширенням найбільшого спалаху нового коронавірусу у Європі. Перший випадок зараження зафіксували серед українців Італії. Інфекцію діагностували у 26-річної дівчини. Втім, паніки серед населення в італійських містах немає. Про це розповідають тамтешні жителі. В масках не ходять в нас, продукти відносно. Ні, звичайна ситуація, просто психологічна паніка в людей, звичайно, є. Не більше. Діти зараз поки що не ходять цей тиждень в школу, школи закриті, а так все нормально. Знайомі є, но в самому Мілані є, ну спокійно все вони якби ведуть своє життя в даний момент. Це залежить від людей, наскільки люди, від кожної людини, це все персонально. Тобто є люди, які відповідно бояться, в паніці, і є люди, які переносяться досить спокійно. Щоб максимально захистити себе від вірусу, потрібно перш за все дотримуватись порад лікарів та не панікувати. Адже стрес впливає на імунітет не найкращим чином. Як кажуть психологи, найкраще зосередитись на повсякденних справах та менше дивитися новини. Що краще, як себе краще поводити, щоб не впадати в цей відчай і в такий страх? Найкраще це займатися тими ж своїми такими звичними справами, якими ми займаємося, роботи, дім і так далі. Якщо нас хвилює якісь засоби безпеки, ну можна так собі там купити масочку чи якісь противірусні препарати, порадитися з сімейним лікарем. Така повсякденна рутина – це найкращі ліки від паніки, від таких психічних якихось атак, скажімо, психологічних. Треба встати, готувати сніданок, треба йти на роботу, треба зібрати дитину до школи. Є такі вправи на саморегуляцію, дихання, якісь там східні практики. Для когось це якась своя молитва, хто що любить, скажімо, якому що допомагає. Якісь є психологічні такі прийоми, скажімо, копінг-стратегії, які тебе обезпечують від того зайвого хвилювання і тривожності. А от медики, щоб убезпечити себе від зараження, радять громадянам уникати місць масового скупчення людей, часто мити руки, використовувати дезінфікуючі засоби, провітрювати кімнати. За словами медиків, найчастіше зараження відбувається саме контактним шляхом, а не, як вважає більшість, повітряно-крапельним. Тобто, якщо ви тримаєте дистанцію більше 1 метра із хворою людиною, ризик заразитися від кашлю чи чихання дуже-дуже-дуже низенький, майже він нівелюється. Найчастіше це контактний шлях зараження. Шлях передачі – це повітряно-краплинний, тобто людина хвора виділяє із чиханням, з кашлем вірус. Але шлях зараження найчастіше – це контактний. Ми беремо речі, на яких осіли краплинки. Це можуть бути ручки, от хтось витер носа або кашлянув чи чхнув в руку, взявся за ручку. Ми за ним слідом йдемо, двері відкриваємо чи в автобусі беремося за сидіння, відповідно вірус осідає. Щодо захисних масок, то за словами лікарів, вони не настільки ефективні, як дехто звик думати. Варто зрозуміти, що маски не дають достатнього захисту і вони мають низький рівень захисту стосовно заражень. Для чого взагалі маски потрібні? Маски потрібні для осіб, які хворі, оскільки вони запобігають поширенню інфекції. Яка може поширитися з кашлем, з чиханням. І вони ефективні для осіб, які хворі, для того, щоб не заразити інших. Але захистити себе маскою – дуже низький рівень захисту.
І варто розуміти, що просто носіння маски не дасть ніякого ефекту. Маска більше викликає псевдовідчуття захисту. І ми починаємо нехтувати іншими питаннями особистої гігієни. Тим часом у аптеках захисні маски вже в дефіциті. Не на камеру фармацевти кажуть, їх немає на складах у виробників. А от самі закарпатці не панікують. Медикаменти, засоби гігієни чи продукти тоннами не скуповують. Ні, не панікую. Чого такого страшного? Нема, може, в нас більше звичайного грипу помирають, чим коронавірус. Ні, не переживаю. Тому що вірусів є багато, людина може, летальний ісход може бути будь-від чого. Ми якраз з чоловіком обсуждали, що рік або два тому в Китаї проводили такий міні-експеримент. Ми так цим цікавилися. Такий створювали штучний вірус, і після цього от буквально з'явилася така шуміха, але в цьому є якась правда. Не безпокоюся, тому що знаю, як поводитися. Не треба спілкуватися дуже в общинах, тих, де багато людей, старатися не панікувати, і все буде у нас добре. Поки в Україні не треба ще маски. Слава Богу, паніки нету. Моє общее мнение, что никто не обращает внимания на количество заболевших простым гриппом. И онкология очень сильно хромает на Украине, что есть у нас глобальные проблемы, чем коронавирус. От простого гриппа сейчас на данный момент на территории Украины заболевших больше, чем от коронавируса, который единичный случай. Маємо минути Україну. Досить маємо біди війни. Тим часом медики радять громадянам утриматись від необов'язкових подорожей за кордон, особливо в ті країни, де існує ймовірність заразитись. Ну і, звичайно, дотримуватись основних принципів зниження загального ризику вірусної інфекції. Жодного випадку коронавірусу в Закарпатті та й врешті в Україні не зафіксовано. На КПП краю продовжують проводити температурний скринінг всіх, хто перетинає кордон. Бригада екстреної меддопомоги та екстреного реагування на поготові обласна інфекційна лікарня забезпечена всім необхідним, аби прийняти при необхідності хворих. Одним словом, ситуація щодо поширення інфекції під контролем. Про це заявляють закарпатські медики та чиновники. Рекомендовано самим слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто, якщо особа перебувала на протязі 14 днів в місцях, де зараз, в країнах, де реєструються випадки коронавірусної інфекції, або вона знає, що серед кола її контактних з тим, з ким вона спілкувається, хтось захворів, можливо, на цей період, або були якісь порушення в стані здоров'я на протязі 2 тижнів, вона повинна, скажімо так, обмежити свої контакти із навколишнім світом, повідомити лікаря свого. Медики радять у телефонному режимі одразу повідомляти про будь-які симптоми сімейних лікарів, а ті вже будуть вирішувати, що робити, адже Міністерством охорони здоров'я розроблено чіткі інструкції та алгоритми дій для запобігання поширенню інфекції. Від 25.02.20 про затвердження та впровадження стандартів медичної допомоги при коронавірусній інфекції. Тут розписано все, що повинні робити лікарі при контакті з таким хворим, вплоть до того, як його розпочинати лікувати і як його лікувати, як розмістити і так далі. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Спеціальні бокси не тільки для такої інфекції, як коронавірусна інфекція, для любої особливо небезпечної інфекційного захворювання. Ми готові. Питання тестів та облаштування місць обсервації в медзакладах інших районів краю ще вирішуються. На цьому тижні остаточний варіант перспективного плану формування громад Закарпаття облдержадміністрація надіслала до Кабінету міністрів. До плану війшли 64 ОТГ. До перспективного плану таки включили Бидивлянську ОТГ, Верхньокоропецьку, Велику Бейганську та Великі Береги. Далі пряма мова виконуючи обов'язки голови Закарпатської облдержадміністрації. Ми подали на Кабінет міністрів на затвердження наш перспективний план. Значить, ним передбачено 64 громади. Значить, по розрахункам і по методикам вони всі є у нас спроможні, значить, середній і вищий рівень, тобто жодної громади, яка фінансово не може бути, немає у нас. Тобто всі чітко і добре. Значить, додавалися 4 громади: це Великі Береги, Велика Бейгань, Бедевля і Великий Коропець. Значить, це ті громади, 3 з яких отримали позитивний висновок до затвердження перспективного плану. І ми правильно
подали їхню ініціативу, врегулювали державну позицію і бажання громади. Тому Закарпатська область стала одна із лідерів по перспективних планах, чим я дуже горжусь. Нагадаємо, за перспективний план об'єднання громад Закарпатська обласна рада проголосувала 26 вересня. Вибори до місцевих органів самоврядування восени цього року мають пройти вже до об'єднаних громад. До того часу очікують на ухвалення адмінреформи. Серед 806 ОТГ України Тячівська посідає третє місце в загальному рейтингу громад з чисельністю населення більше 15 тисяч осіб. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook повідомив народний депутат України Василь Петьовка. Днями експерти програми «Юліт з Європою» провели оцінку фінансових показників бюджетів 806 ОТГ на території України. Згідно з порівнювальною таблицею показників виконання бюджету за 2019 рік, Тячівська ОТГ посідає третє місце в загальному рейтингу громад з чисельністю більше 15 тисяч осіб. Тут щороку зростають доходи загального фонду, що вказує на спроможність забезпечення громади за рахунок ресурсів, що генеруються на її території. Щодо показника капітальних видатків на одного мешканця, то Тячівська ОТГ витрачає одну з найпереконливіших сум коштів в Україні. 27 лютого в сесійній залі Мукачівської районної ради відбулось засідання 21-ї сесії 7-го скликання. Обговорювали питання про внесення змін до районного бюджету на цей рік, медичні питання, а також говорили про дороги та освіту. Я думаю, економно відноситися до використання цих коштів, тому що гіркий досвід 2019 року повинен бути канути в минуле як неприємний випадок. І у мене пропозиція, щоб я дивлюся на вугільно-проєктних документацій по внутрішніх вбиральних, різні ціни ставляться. Якщо, для прикладу, візьму одні й ті ж самі школи з одною кількістю наповнюваність учнів, а сума різна – 100 тисяч, 60 тисяч, 80 тисяч. Працювати над тим, щоб дохідна частина у нас збільшувалася, тому пропозиція – всі роботи, які будуть виконуватися на території Мукачівського району по закладах освіти, закладах дошкільної освіти, повинні робити ті підприємці, які знаходяться на території Мукачівського району, які платять податки у Мукачівський бюджет Мукачівського району, який податок з доходів фізичних осіб іде в районний бюджет. Це дійсно правильно було. Сьогоднішня пропозиція депутата нашого Пашкуляк Василь Васильовича по питанню тому, щоб залучати на роботи, які проводяться у освітніх закладах, взагалі в Мукачівському районі із бюджетних коштів, ті підприємства, які зареєстровані у нас у районі, сплачують ПДФО в район, тобто люди живуть разом з нами, а не запрошувати десь із інших областей і так далі. Це йде питання, де не проводиться тендер. Де проводиться тендер, там всі працюють на рівноправних умовах. Дискутували районні обранці на актуальну тему фінансування доріг. На 2020 рік, я можу говорити, Іван Петрович? Так, можу. Пропозиція. На пропозиція, оскільки ми зараз розглядаємо фінансування Мукачівського району, я здивований тим фактом, що 2020 рік, починаючи з березня місяця, значить, всі дороги, які були на балансі Мукачівської районної адміністрації, сьогодні передані на баланс області і на службу автомобільних доріг і фінансування. Я здивований тим, який критерій розподілу у розпорядженні голови на із 45 мільйонів, які виділені на Мукачівський район, розділено на три ділянки. Нашого других доріг немає. По ремонту доріг ми будемо звертатися до Закарпатської обласної адміністрації і обласної ради, щоб врахувати десь деякі наші питання, де необхідно робити ремонт. Ми дороги передали їм, зараз вони будуть розпоряджатися, але оскільки вже бачимо, що лише виділені певні кошти на обласні дороги, а на місцеві поки ми не бачимо, то пропонуємо вкласти там у ті, які з'єднують декілька сіл ці дороги, щоб був якийсь проїзд. І до інших подій. Сміттєвий колапс на Виноградівщині триває. Півроку людям доводиться зберігати побутові відходи вдома. Інші менш свідомі жителі району викидають сміття просто небо на узбіччях, берегах рік та в лісі. Головна причина – відсутність полігону для вивезення сміття або ж давно обіцяного сміттєпереробного заводу. Хто повинен нести відповідальність за екологічну проблему району та на якому етапі вирішення цієї ситуації, розкаже Світлана Бабуська.
Виноградівщина на межі екологічної катастрофи. Вже півроку жителям 39 сіл району нема куди подіти побутові відходи. Через відсутність сміттєзвалища люди змушені зберігати відходи вдома. Дехто вивозить сміття у ліс, дехто просто залишає на вулиці неподалік власних будинків. Через що узбіччя та водойми майже у всіх населених пунктах вкриті сміттям. Тут, як бачимо, і пластик, і скло, і навіть метал. Де ближче доїхати, де ближче викинути. Люди викидують. На жаль, АВЕО відказалося від ціл забирати мусор. І тепер трохи стражають усі збіччя лісових масивів. На превеликий жаль, заходять ближайші села ввечері і встають, і раз-два висипають мусор і їдуть. З днем ми тут переважно зупиняємо і штрафуємо. Кажемо, бо це переважно такий мусор, що можуть вони й вдома його запалити, позбутися. Спочатку влада району рятувала ситуацію як могла. Організували вивіз сміття на міське сміттєзвалище. Однак кількість відходів з району у 3 рази перевищувала кількість відходів з Виноградова. У результаті чого міський сміттєвий полігон дуже швидко переповнився. Після чого домовилися про вивезення побутових відходів на комунальний полігон Мукачева. Однак і це тривало недовго. Адже там почали бити на сполох з вимогою заборонити приймання твердих побутових відходів з інших районів. Виноградівська районна рада не могла залишатися осторонь цих питань, і кілька років тому нами було здійснено певні заходи і виділено земельну ділянку під облаштування цього полігону. Але відповідними органами державної влади так і не забезпечено вільний доступ до цього місця, до цієї земельної ділянки, відповідно, на сьогоднішній день неможливо там розпочати будівництво і завозити тверді побутові відходи від мешканців Виноградівщини. Досить неприємна ситуація, але адже вже не перший місяць у цьому напрямку відповідними органами та службами в цьому напрямку практично не зроблено жодного кроку. Час іде, сміттєва проблема не тільки не вирішується, а стає справжнім екологічним лихом, каже депутат Виноградівської районної ради Іван Костак. Аби зрушити з мертвої точки одне з найбільш болючих питань району, чиновник підняв його на засіданні за участі голови Виноградівської РДА. Однак, за його словами, чіткої відповіді від держпосадовця, коли ж проблему почнуть вирішувати і яким чином це планують зробити, не отримав. Коли постає питання сміття, чомусь винуваті районних депутатів, а от на такі зустрічі з сільськими головами їх не запрошують. Тобто в односторонньому порядку людей, які до того мають відношення 1%, яким прикривається той сміттєзбирач, тобто АВ Виноградів, що ми як співвласники маємо нести відповідальність. Я хотів сьогодні бути присутній на цьому, але я бачив, що я був небажаний гість. Мене просили, наприклад, деякі сільські голови, щоб я покинув зал, бо це їхня зустріч. Я бачу, що після прочитання ними смс-повідомлення на їхні телефони, хто їм писав, то можна лише здогадатися. Але як просто відношення от у вирішенні такої проблеми трошки неправильне, тому що мають бути задіяні всі члени влади, які мають можливість впливати на цей процес. Голова Виноградівської РДА каже, питання відходів у районі стоїть вже близько 10 років. Каменем спотикання через спротив людей тут завжди ставала земельна ділянка під сміттєвий полігон. Вирішити його й досі не вдається. Але важко говорити із селами, з громадами, із звичайними жителями, які не мають фахову освіту, не можуть багато чого оцінити, однак тим не менше мають право на те, аби мати хорошу якість життя, в принципі, аби і, зокрема, не мати якоїсь небезпеки. Тобто сільські голови заявляють про те, що вони за вирішення цього питання, однак воно впирається у погодження громад, яке вимагає законодавство України. Справа в тому, що раніше попередня влада, попереднє керівництво районної ради хотіли через коліно ламати громади, тобто у вирішенні цієї проблеми із... Тобто насильно взяли від села, правда, ділянка за межами території села, але вона є земля сільської ради Боржавська.
значить, вилучили із 100 гектарів 15 гектарів землі під будівництво сміттєвого полігону. Люди повстали, значить, люди не одного села, а люди навколишніх сіл повстали, тому що говорилося про одне, що буде якийсь переробний завод, а насправді то сміттємогильник, в який хотіли звозити сміття з цілого району. Відкривати сміттєвий полігон на власній території, куди будуть звозити відходи з усіх куточків району, громада кожного села й досі відмовляється, щоб не стати заручниками постійного смороду та бруду, які йтимуть з полігону. У свою чергу місцеві жителі додають, роками чекають обіцяного сміттєпереробного комплексу. Цю проблему треба вирішувати, а от вирішувати в яким чином? Будь-яка громада, от сьогодні піднімалося це питання, сільські голови казали, якщо йде мова про будівництво заводу з переробки сміття, будь-яка громада готова надати місце. Але не сміттєзвалище. Поки не стоїть завод, ні про яке звоження сміття не може бути й мови. Ну, а завод коштує, наскільки я зрозумів, сьогодні було озвучено 28 мільйонів. Коштів нема, європейці готові нам десь навіть допомогти ті кошти шукати, але за участі нашого співфінансування. Ну, але чи можна надавати йому, наприклад, можливість вірити, сумніваюся. Тому що такі подібні питання вже піднімалися декілька десятків років назад. Люди кажуть, якщо влада району і надалі ігноруватиме потреби людей, звертатимуться до президента з вимогою зняти з посади керівника Виноградівської РДА, за діяльності якого не просто не вирішуються проблеми району, а переростають у загрозу для життя місцевих мешканців. Цієї п'ятниці відбулася робоча зустріч між асоціаціями міжнародних автомобільних перевізників України та Угорщини за участі керівництва Державної митної служби України та Угорщини, облдержадміністрації, прикордонної служби та поліції. Обговорювали питання роботи митних служб двох сусідніх країн та питання накопичення великовагових транспортних засобів з обох сторін кордону. Для Закарпаття, яке знаходиться у серці Європи, ініціатива розбудови українсько-угорських кордонів вельми актуальна, адже сприятиме зменшенню черг та підвищенню пропускної спроможності пунктів пропуску. Ми повинні проговорити взаємодію контролюючих органів України та Угорщини, вдосконалити взаємодію руху великого вантажного транспорту між нашими країнами. І для жителів Закарпаття дуже важливо, щоб не було затримок у руху транспорті, для того, щоб ми в результаті наших переговорів добилися того, щоб менше і перевізники витрачали часу на кордонах, і щоб жителі краще жили, щоб не створювалися ці пробки перед кордоном. Швидкість руху між нашими кордонами збільшить, пожвавить економічні процеси, збільшить товарообіг, і це буде позитивно для обох країн. І ми надіємося вас поінформувати в кінці, що ми досягли приємних новин. Черг на кордоні Угорщини України не буде. Наше переконання транспортників, автомобіль має бути постійно в русі, а не стояти до одну добу чи двічі більше на кордоні. Це недопустимо. З аналізу ситуації та проблем як української, так і угорської сторін у пункті пропуску ЧОП «Захонь» почався конструктивний діалог учасників робочої зустрічі. У 2019 році мало місце зменшення середньодобової кількості транспортних засобів. Були дні, коли угорська сторона приймала більше 500 транспортних засобів тільки вантажних. 65% транспортних засобів вантажних, які перетинають кордон, це транспортні засоби української реєстрації. Спостерігаємо зараз зменшення кількості угорських перевізників, той час як збільшується кількість перевізників інших іноземних країн. Якщо вантаж, який може слугувати і товаром прикриття, то відповідно митні процедури затягуються, але повірте мені, що в межах години 40 до 2 годин – це максимальний час, який в нас на сьогоднішній день здійснюється. Від 40 хвилин десь до 2 годин, залежно від характеру вантажу. У загальному півтора години складає час, який проводить перевізник не в митному оформленні. Загальний час перебування вантажного транспорту у терміналі зменшився до 2 годин. Найбільше навантаження на КПП лягає у перші 20 днів грудня. За добу оформляли у середньому 250 каміонів, тоді як у інші місяці року у середньому 70 вантажівок. Озвучили і причини черг. Сезонність.
як правило, це перед святами традиційно виникають у нас черги. Друге – відсутність дозволів. От зараз ми мали певні проблеми, пов'язані з відсутністю польських дозволів, і тому частина вантажних автомобілів змінила свою логістику і поїхали через наші пункти пропуску. Наступний момент – це питання, пов'язані з проведенням контрольних процедур на Україні і на суміжній стороні. Вони трошки відрізняються, тому якщо ми прив'язані конкретно і чітко до часових нормативів, то таких моментів в Євросоюз поки що не використовується. КПП ЧОП – єдиний пункт пропуску, де здійснюється онлайн обмін інформацією з угорською стороною. Тут збудований стаціонарний скануючий комплекс, який працює у тестовому режимі. Це спростить процедуру митних формальностей та прискорить перетин кордону. Плануємо започаткувати декілька пілотних проєктів, які пов'язані із електронними чергами, що, на нашу думку, суттєво спростить перетин кордону, оскільки, як мінімум, особи, які прямують на виїзд з України, будуть уже чітко розуміти, на який час їм потрібно прибути для того, щоб почати процедури митного та прикордонного контролю. Як показує нам досвід Естонії, де це вже працює, то воно однозначно покращує. Наразі ведуться перемовини організаторів пілотного проєкту з підрядниками, які забезпечать технічну сторону, обладнання, навчання кадрів тощо. Планують запустити електронну чергу для вантажівок у цьому році. Питання щодо легкових автівок поки не вирішено. Якщо досвід Закарпаття буде успішним, його запровадять і в інших прикордонних регіонах країни. На цьому тижні Закарпаття відвідали два заступники міністра освіти. Єгор Стадний розповів, що очікує на вузи. Йдеться, зокрема, про автономізацію вишів, особливо у сфері фінансів. Йдеться і про додаткове фінансування вищих закладів. Наразі, каже заступник міністра, особливу увагу звертають на роботу університетів. Наприклад, а які є замовлення від бізнесу саме на дослідження, які університет отримав? Скільки цих коштів університет отримав? Міжнародні гранти, які університет зміг виграти, знову ж таки, на дослідження. Тому що це неодмінний прояв довіри університету. І той, хто платить грошима, той перевірив, чи там є якісна наука, наукові школи, кадри, які можуть це зробити, лабораторії, обладнання, чи ні. Тому ми, як держава, так би мовити, дає приватна копійка, так, приватна гривня, там ми даємо теж державну гривню. Також ми враховуємо, чи університети входять в міжнародні рейтинги, тому що це питання, власне, конкуренції на міжнародній арені, це питання також привабливості для іноземних студентів. Також ми в системі фінансування, в новій формулі, винагороджуємо більше університети за підготовку інженерних спеціальностей, природничих спеціальностей, саме тих випускників, яких, ну, власне, бракує на ринку праці для того, щоб Україна мала технологічний прогрес. На одного студента-інженера ми даємо на 60% більше коштів, ніж на одного студента-економіста, наприклад. Очевидно, що саме в реформі університетів є запорука для такого економічного зростання, адже університети, вони створюють людський капітал, а також технології, які будуть давати і забезпечувати економічний розвиток. Третій компонент – це інвестиції. Власне, ці інвестиції мусять заходити, коли є технологічний розвиток і коли є люди, які здатні приносити прибуток від цих інвестицій. Закарпатські виші на хорошому рівні, особливо високо в Міністерстві освіти, оцінюють Ужгородський національний університет. Закарпатський університет – один з тих університетів, який отримав найбільше додаткових коштів в порівнянні зі всіма 148 університетами, які у нас в підпорядкуванні Міністерства освіти. Ужгородський національний отримав понад 20 додаткових або близько 20 додаткових мільйонів гривень. Це 12% додаткового фінансування від бюджету 2019 року. Інші заклади отримали зменшене фінансування, той самий Мукачівський державний університет, в силу того, що, ну, заклад відверто не дотягує до рівня університету. Ми знаємо, що і кілька років тому він університетом і не був. От заклади, які є філіями київських університетів, вони взагалі-то підпорядковуються такій логіці, що вони втрачають державне фінансування. Чому ми такі рішення прийняли? Тому що філії ефективні там, де місцеві заклади не забезпечують потреби у вищій освіті.
селі Янушівщини Берегівщині відбулася зустріч заступниці міністра освіти і науки України Любомири Мандзі з працівниками освітньої галузі Закарпаття, вчителями української мови та літератури в школах із угорською та румунською мовою навчання. Презентували проект державного стандарту базової середньої освіти. Більше про те, чи врахували особливості навчання дітей нацменшин у документах. Про те, чому закарпатські педагоги вважають ЗНО недосконалим та про нові шляхи і способи підвищення кваліфікації вчителів, розкаже Ярина Марків. Яку б добру реформу не задумувало МОН, реалізація цієї реформи залежить від спільноти тих людей, які будуть її творити. Такими словами розпочала свою промову заступниця міністра освіти і науки України на зустрічі з педагогами Закарпаття. Головною метою візиту чиновниці та інших поважних гостей було спільне обговорення проєкту державного стандарту базової середньої освіти з вчителями української мови і літератури у закладах освіти з румунською чи угорською мовами викладання. І нам дуже важливо зараз почути вашу думку. Ви маєте можливість ще до опублікування документу вказати на якісь помилки чи недоліки. Важливо, щоб вони ознайомилися і дали свої раціональні пропозиції, що треба удосконалити, що треба змінити, що треба допрацювати. Щоб цей документ, який буде прийнятий в межах червня місяця або до 1 червня урядом України, відповідав очікуванням і потребам спільноти вчителів і спільноти батьків. Під час презентації Держстандарту було роз'яснено відмінність очікуваних результатів як основи для оцінювання. Учнів, котрі вивчають українську мову як рідну, і учнів, котрі вивчають її як державну. Також було зазначено, що по закінченню 9 класу діти-представники нацменшин мають володіти українською мовою на рівні Б2. Цей стандарт надзвичайно безпрецедентніший тому в позитивному плані, що він залучив зусилля, я не знаю, колосальної кількості людей, як українських фахівців, та в тому числі і експертизу Європейського Союзу, і експертизу фінську, і експертизу канадську. Тому та важливу другорядну інформацію в текстах на знайомі теми ще один важливий аспект, якщо мовлення чітко артикульоване. Якщо я говорю літературною мовою, в мене належний темп, трохи сповільнений, я чітко вимовляю кожен звук, то мені, як не носієві цієї мови, буде легше зрозуміти того, хто говорив, балакався, сходився, робився, писався, казав і так далі. Ми можемо говорити, що ми орієнтуємося на тих дітей, які будуть продовжувати навчання в 5 класі, ті, які пішли у 18 році в початкову школу з 22 року. Але після прийняття стандарту на рівні Міністерства освіти будемо працювати над програмами, освітньою програмою, ну і безперечно навчальними матеріалами. Опісля теоретичної частини заходу презентації проєкту педагоги почали активно включатися у обговорення його та інших актуальних освітніх питань. Програмовий матеріал забігає вивчення рідної, предмета рідної мови. Я діток вчу, наприклад, коли ми починаємо вчити дієслово з угорської мови, вони ще дієслово не почали. Отже, на рідній мові вони не знають, що таке дієслово. Я маю їм спочатку пояснити, про що буде йти мова на українській мові. Часто теж стандарт і далі, після нього йде типова освітня програма, там є розбіжності в кількості годин. І ми з цим стикнулися саме у національних школах. Нам кажуть, ми маємо вибір. З одного боку, а з іншого боку, ми його насправді не дуже то й маємо. Це з одного боку, а з другого боку, там є кількість годин, вибір для вчителя, але цей вибір в межах однієї-двох годин – це не вибір. Дискутували освітяни і на тему ЗНО. Зокрема, кілька вчителів наголосили на його недосконалості, мовляв, тести не підлаштовані для дітей з угорською чи румунською мовами навчання. Ми страшенно боїмося від того, що якщо дитина завагається у своїх можливостях, вона що робить разом із батьками? Вони вирішують легший шлях, покидають країну. Ми готуємо дитину до можливості використання цих знань в повсякденному житті. Нам важливо підготувати дитину до життя. Тому база тестових завдань в подальшому безперечно буде змінена. Пані Любомира зауважила, що на підставі розробленого державного стандарту школа може самостійно напрацювати свою освітню програму. Заступниця міністра також підкреслила важливість професійного розвитку вчителів на прикладі підвищення їх кваліфікації. Розповіла про держфінансування в цьому напрямку. На підставі цього стандарту школа самостійно може напрацювати свою освітню програму.
цього достатньо для того, щоб працювати по цій програмі, передати її Державну службу якості освіти, пройти експертизу, і школа працює за цією програмою. Мало небагато в цьому році в субвенції на нову українську школу на Закарпаття виділено 17,2 мільйона гривень на підвищення кваліфікації учителів. Але зважаючи на особливості Закарпатської області, 2 мільйони 177 тисяч гривень окремо скеровано для вивчення, для підвищення кваліфікації вчителів, які працюють в школах національних меншин. Розповіла пані Любомира і про шляхи та способи професійного зростання та диференційований підхід до підвищення кваліфікації вчителів початкових і 5-11 класів. В рамках нової української школи ми хочемо, щоб вони пройшли тренінги по формувальному оцінюванню, по конструюванню програми, по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, а також по діяльності та ігрових методах навчання, а також для вчителів 5-11 класів кошти ми скерували на школи пропорційно до кількості педагогічних працівників, і вони самостійно вибрати свою траєкторію професійного зростання у 2020 році. Варто додати, що проєкт державного стандарту базової середньої освіти буде оприлюднено для громадського обговорення на сайті МОН вже 6 березня цього року. І впродовж місяця спільнота вчителів має змогу подати свої пропозиції для подальшого їх розгляду депутатами Верховної Ради та врахування при потребі шляхом внесення необхідних змін та доповнень у документ. Вартість газу для закарпатців знизилась на 15%. Відтепер один кубічний метр газу коштуватиме 5 гривень. Йдеться про вартість самого газу, не враховуючи вартості його доставки розподілу. Вартість доставки споживачам необхідно оплачувати на окремий рахунок АТ «Закарпатгаз». Тим часом стало відомо, що на початку лютого закарпатці накопичили боргів за спожитий газ на 1 мільярд 138 мільйонів гривень. Щоправда, порівняно з початком минулого року спостерігається зменшення заборгованості аж на 7%. На цьому тижні в Закарпатгазі анонсували зниження ціни на газ, розділення платіжок за газ обговорили й депутати обласної ради на попередньому засіданні, адже люди масово звертаються до народних обранців за роз'ясненнями. Тому газове питання і включили до порядку денного позачергової сесії Закарпатської обласної ради ще 11 лютого і запросили керівника ПАТ «Закарпатгаз» для з'ясування необхідності та всіх нюансів відокремлення плати за доставку газу. Детальніше Ірина Ковальчук. Відокремлення плати за доставку газу в окрему платіжку – наболіла тема для закарпатців, в тому числі й депутатів обласної ради. Тому на останню позачергову сесію запросили для роз'яснення очільника ПАТ «Закарпатгаз». 24 грудня 2019 року рішення, яке встановило сплачувати не загальну вартість природного газу, а окрему плату за саме ціну газу як товар і окремо послуги з розподілу природного газу надавачам послуг. 7700 кілометрів газопроводів, 27 тисяч абонентів, понад 2 тисячі бюджетних установ, майже 5 тисяч промислових та побутових об'єктів, 616 релігійних організацій. Така мережа на території Закарпаття, яку щоденно обслуговують тисяча працівників Закарпатгазу. Це кошти на утримання підприємства, включаючи слюсарів, механіків, які обслуговують десятки тисяч кілометрів чистих газових мереж в області. І від того, і в якійсь мірі воно правильно, можливо, що не має бути ця плата, в залежності від того, відкрили ми вам екрани чи закрили. А має йти плата, той же слуцій має отримувати ту зарплату. І відповідно ця стабільна частина має бути. Але ми збудували мережу за власні кошти. Чому маємо платити ще за доставку газу? В унісон, стверджують закарпатці. Тому «Закарпатгаз» повинен теж сплачувати населенню за користування трубами. Мережі – це не їхні. Мережі належать комунальним службам. Тобто це вона належить містам і належить безпосередньо громадам. Тобто вони їх тільки обслуговують. І фактично воно би мало бути правильно називатися за обслуговування магістральних мереж, по яким подається газ. Але ж будівництво трубопроводу – це визначає вже стабільний тиск перед приводом і забезпечення роботи самого приводу. Для того, щоб
необхідному своїми словами рухати. Що ми кожен день робимо? Робимо і утримуємо цю мережу. І від моменту будівництва, а будівництво розпочато ще десь приблизно 40 років назад, то сьогодні не може бути газопровід чи обладнання на ньому в тому стані, як він був введений в експлуатацію момент. На ньому елементарно впливають як фізичні процеси, так і хімія. Тож, за які саме послуги ПАТ «Закарпатгаз» будуть платити закарпатці, резюмував Віталій Шатило. Утримання, обслуговування, регламентне обслуговування, модернізація, реконструкція. Для Закарпаття встановлений тариф на доставку газу – 1.25 гривні, який визначається на основі витрат на утримання мережі, тобто враховано кількість абонентів, обсяг споживання газу та навантаження на одного споживача. Також депутатів, як і краян, цікавило питання якості газу. Утримання природного газу з декількох магістральних газопроводів. Ми також маємо пряму подачу природного газу з Солотинського родовища з споживачами лише селища Солотин. З газопроводу «Союз», з орендовка «Маракужа» і з газопроводу «Прогрет» ми отримуємо природний газ в наші магістральні, в наші розподільчі газопроводи. Тобто газ, який споживається в місті Ужгород, відрізняється по фізико-хімічними параметрами, ніж газ, який споживається в місті Перечен і Хуст. Але при цьому всьому він значно вищий, що регулюється ГОСТом. Говорили і про перспективи вільного ринку газу в Україні. Відокремлення питання про транспортування газу, воно потрібно для того, щоб населення могло придбати у подальшому від не тільки від «Нафтогазу», який має мільйонні доходи і все вкладає, тарифікує у ціну за газ, а можливо будуть закордонні компанії, можливо якісь приватні інші компанії, які будуть могти продавати безпосередньо вам, як учаснику ринка, газ дешевше. Шукати проблему у здешевленні газу треба у безпосередньо вартості газу. Це має відкрити ринок. Питання вартості газу для населення буде винесено на наступне засідання сесії Закарпатської обласної ради. Депутати спільно шукатимуть шляхи зниження ціни на блакитне паливо. Ну, а індексація пенсій, запланована з 1 березня 2020 року, може не відбутися. Для того, щоб провести індексацію, Кабмін повинен був ухвалити постанову, в якій будуть прописані терміни та порядок перерахунку. Однак документ не прийняли, повідомила прес-секретар Пенсійного фонду Ганна Швець у четвер 27 лютого. Однак українські пенсіонери ще сподіваються на індексацію. Що може на них очікувати в разі перерахунків, дивіться далі. В Україні повинні провести осучаснення пенсій за прикладом минулого року. Так, у 2019-му при такому ж перерахунку 8 мільйонів пенсіонерів отримали надбавку в середньому 255 гривень. Кожну пенсію підвищили індивідуально. Так, від 100 до 400 гривень отримали 2,5 мільйони осіб. Від 400 до 700 – більше 1,5 мільйони, від 700 до 1000 – 500 тисяч громадян. Ще 2 мільйона 100 тисяч пенсіонерів, які мали великий трудовий стаж і пенсію нижче 1700 гривень, отримали разові виплати в розмірі 2410 гривень. Наразі ж підвищення не торкнеться тих, у кого фактичний розмір пенсії вищий, ніж розрахунковий, і людей, які отримали пенсію за спеціальними умовами. Найвищі пенсії в Україні отримують ті, хто мав особливі права. Це судді у відставці, нардепи на заслуженому відпочинку. Та вже кілька років в Україні діє обмеження. Ніхто не має права отримувати пенсію вищу 10 прожиткових мінімумів. Наразі це 16 300 гривень. За інформацією Мінсоцполітики, на індексацію пенсій з березня цього року можуть розраховувати пенсіонери, яким пенсії були призначені. За віком, а це понад 8,5 мільйонів осіб або 70,5% пенсіонерів. По інвалідності – це майже 1,5 мільйони осіб або 13%. По втраті годувальника – 630 тисяч осіб, а це майже 6%. За вислугою років – медпрацівники і вчителі, які мають не менше 30 років стажу роботи за професією – 619 тисяч осіб або майже 5,5%. Варто відзначити, що в цю статистику входять і пенсіонери, які отримують пенсії не за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а за іншими нормами пенсійного законодавства. Але їм пенсії проіндексовані не будуть.
Для іншої частини пенсіонерів виплати проіндексовані не будуть. До цього переліку входять держслужбовці, науковці, помічники народних депутатів, ті, які отримують максимальні пенсії, ті, які отримують спеціальні пенсії або довічне утримання – це судді та прокурори, ті, які отримують соціальні пенсії, тобто не мають трудового стажу для призначення навіть мінімальної пенсії. На сьогодні вона становить 1644 гривні. За даними Пенсійного фонду, таких людей 7% або 51 тисяча осіб. При цьому чимало пенсіонерів, які отримують пенсії понад 10 тисяч гривень. У той же час в законі є застереження. Якщо виявиться, що після індексації пенсія держслужбовця, науковця і так далі буде менша, ніж така ж трудова за віком, її автоматично перерахують. Але пенсіонер має право в будь-який час повернутися на одержувану раніше пенсію. Також не можуть розраховувати на індексацію одержувачі трудових пенсій, яким вони були призначені у 2019 та 2020 році, і працюючі пенсіонери усіх категорій. Для останніх автоматичний перерахунок в індивідуальному порядку буде з 1 квітня 2020-го, але за умови, що вони пропрацювали офіційно не менше 2 років після призначення пенсії. У Пенсійному фонді підрахували, працюючих пенсіонерів у нас 2 мільйони 600 тисяч осіб або 23%. З урахуванням інших категорій пенсіонерів, яким індексація за законом не передбачена, оціночно не буде підвищення пенсій приблизно у 3,5 мільйонів осіб, а це близько 30%. На яке ж підвищення можуть розраховувати пенсіонери? Відповідно до закону 1058 пенсії індексуються на 50% зростання середньої зарплати у минулому році у порівнянні з позаминулим, плюс 50% інфляції у минулому році. Та може трапитися, що після індексації пенсія не збільшиться. Такі приклади були рік тому. Все залежить від терміну призначення пенсій та ще від низки факторів. У першу чергу від такого важливого чинника, як зменшення з 1 жовтня 2019 року величини оцінки одного року страхового стажу. Тому розрахунковий розмір пенсії з 1 жовтня 2017-го окремих пенсіонерів, зокрема, яким пенсії призначені в 2015-17 роках, зменшився. Але ці пенсії продовжували виплачувати і далі, в раніше призначеному розмірі. Крім того, багатьом пенсіонерам здійснюється доплата з пенсійного фонду до прожиткового мінімуму. В результаті може так статися, що сума самої пенсії збільшиться, а сума доплати до неї зменшиться. Але для пенсіонера в результаті нічого не зміниться. Питання ж, яке найбільше хвилює пенсіонерів – кому і скільки додадуть? Так, за даними Пенсійного фонду, середня пенсія за віком наразі становить 3064 гривні. З урахуванням індексації в 11% вона зросте до 3370 гривень. Плюс 306 гривень. А ось як можуть збільшитися інші середні пенсії? По інвалідності зараз 2641 гривня буде 2905 гривень, плюс 264 гривні. По втраті годувальника зараз 2916 гривень буде 3207 гривень, плюс 291 гривня. За вислугою років зараз 400 500 гривень буде 4950 гривень, плюс 450 гривень. Економісти позитивно оцінюють майбутню індексацію пенсії, але відзначають, що вона не набагато покращить життя пенсіонерів. У 2020-му прогнозоване Кабміном і НБУ зростання цін складе 5%, а індексація пенсії виявиться вдвічі більшою. Це начебто добре, аналізує член економічного дискусійного клубу Олег Пензін. Але якщо врахувати, що найбільш затребувані речі для пенсіонерів – це їжа та ліки – дорожчують за рік на 10% і більше, то це мало. Звичайно, навіть така індексація краще, ніж ніякої. Але за прогнозами економічного дискусійного клубу, приміром, хліб подорожчає у 2020-му на ті ж 11%. Що й проіндексують пенсії. Тобто, на думку експертів, у буханцях хліба середня пенсія після індексації не збільшиться. Доведеться незабаром звикати нам і до нових грошей. Монети номіналом 5 та 10 гривень, які поступово замінять паперові банкноти. Водночас буде запроваджено оновлені банкноти номіналом 500 та 200 гривень з удосконаленою системою захисту, які своїм дизайном наслідують банкноти нового покоління гривні номіналом 20, 100, 500 та 1000 гривень. Такими нововведеннями Національний банк завершить оптимізацію поточного номінального ряду гривні, яка тривала з 2014 року. Що змінилось та чого ще чекати українцям? Каріна Риган продовжить.
Нацбанк завершує перехід на оновлений банкнотно-монетний ряд гривні. Це робиться задля захисту від підробок українських грошей, економії коштів для держави та зручності розрахунків. На оновлених купюрах удосконалять систему захисту від підробок. Водночас ці купюри своїм дизайном наслідують банкноти нового покоління гривні номіналом 20, 100, 500 та 1000 гривень. Таким чином Нацбанк завершить оптимізацію поточного номінального ряду. Ця оптимізація тривала із 2014 року. Головні дати 2020 року у цьому питанні. Перша – 25 лютого. В обіг ввели оновлені банкноти номіналом 200 гривень. Як повідомили в НБУ, за дизайном нова банкнота наслідує інші сучасні купюри. На ній збережені основні зображення купюри зразка 2007 року. На лицьовому боці – портрет Лесі Українки, а на зворотному боці – будівля в'їзної башти Луцького замку. Портрет Лесі Українки перемістили із правого боку у центр банкноти. Розмір нової банкноти не змінився – 75 на 148 мм. Матрів, як і її кольорова гамма. Друга дата – середина 2020 року. Тоді введуть в обіг монети номіналом 10 гривень. За даними НБУ, заміна банкнот номіналами 5 і 10 гривень на монети пояснюється тим, що це дозволить заощадити близько 1 мільярда гривень. Тривалість життя монет значно вища тривалості життя банкнот дрібних номіналів. Монети звертаються близько 20-25 років. А банкноти номіналами 5 і 10 гривень можуть звертатися незначний проміжок часу – у середньому 1-2 роки. Не варто забувати, що у 2019 році Національний банк України ввів в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Банкнота блакитного кольору на лицьовій стороні зображено портрет Володимира Вернадського, на іншій – будівля Національної академії наук України. Це вперше за 13 років із 2006 року, коли була введена банкнота вищого номіналу 500 гривень. Додаткові захисні елементи там теж присутні, оскільки вищий номінал вимагає вищого рівня захисту. Банкнота має флюоресцентний, інфрачервоний та магнітний захист. Випуск банкнот нового номіналу 1000 гривень та поступова заміна купюр до 10 гривень монетами – наслідок кількох хвиль потужної інфляції. Достатньо згадати період 2014-15 років. Тоді інфляція в річному вимірі сягала 60% річних. На думку Андрія Блінова, зміна банкнотно-монетного ряду – реакція на інфляцію, яка достатньо давно відбулася. Експерт додає, що у 2006 році в Україні було випущено найбільший донедавна номінал 500 гривень. Середня зарплата тоді була в 10 меншою, ніж зараз, відповідно і ціни. Потрібно розуміти, випуск банкнот більшого номіналу означає не інфляцію у майбутньому, а в минулому, зазначає Блінов. Зміна банкнот на монети робиться задля досягнення оптимального співвідношення між якістю та кількістю банкнот і монет в обігу, що відповідатиме сучасним потребам держави та економіки, а також світовому досвіду. Пояснюючи таке рішення, голова НБУ Яків Смолій розповідав, що у міжнародній практиці номінальні ряди мають у середньому 12 номіналів грошових знаків. Справа в тому, що ще нещодавно в обігу було аж 17 одиниць банкнот та монет. Це без купюри в 1000 гривень, яка стала 18-ю такою одиницею. Відповідно, це дуже довгий ряд. Якщо подивитись, то у більшості країн зі стабільною фінансовою системою такий ряд складає 10, 12, 14 одиниць. У середньому довжина такого банкнотно-монетного ряду є 12 одиниць. НБУ поступово приводить відкоригований банкнотно-монетний ряд до такої довжини. Буде 6 банкнот, 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Відповідно, буде стільки ж монет. Це такі перспективи. Звичайно, не всі задоволені такими нововведеннями, проте краще думати не про те, купюрами чи монетами володіти. Переймаємося тим, щоб коштів завжди вистачало на потреби. І на сам кінець випуску. На Закарпатті вже розцвіли червонокнижні шафрани світлинами рідкісних квітів. Закарпатці діляться в соцмережах, мовляв, таким чином природа сповіщає про прихід весни. То, що справді в нашу область вже найближчим часом завітає весна і чому люди з нетерпінням очікують на цю пору року, Світлана Бабуська милувалася першими квітами. «Тисяча і одна троянда щодня у продажу» – таке гасло садового центру «Нату Флора». Троянди різного кольору та розміру – від 40 см до 1,80 м з усіх куточків світу. І не тільки. У селі Минай біля Ужгорода справжній квітковий рай. Тут понад 200 видів і сортів квітів. Асортимент зрізаних квітів у нас дуже великий. Ми продаємо все від троянди до самого декоративного кущика, який ставиться в букети на сьогоднішній день і композиції. Ну, а також кімнатні різні квіти, теж все, що пропонує нам сьогоднішній ринок.
Понад 30 років родина Ценклер на квітковому ринку. Починали у 1988 році зі скляної теплиці площею 175 квадратних метрів. А зараз це господарство у селі Минай біля Ужгорода з сучасним тепличним комплексом, побудованим за голландською технологією, оптовий склад, роздрібний магазин, розсадник на 6 гектарів і співпраця з клієнтами не тільки Закарпаття, а усієї України. У нас індивідуальний підхід, можна сказати, до кожного нашого клієнта, який в нас купує гуртом квіти, а також квіти, які купуються в роздріб. З самого початку нашої діяльності ми завели таку знижку на зрізані квіти. Якщо бере людина більше 25 штук, то ми даємо 30% знижки. Екзотичні квіти, живі та штучні, горщики, підставки, таблички, коробки, обгортки, інші супутні товари. Тут все необхідне для флористів та ландшафтних дизайнерів. Навіть сертифіковані курси для бажаючих. А також букети, композиції і подарунки на всі смаки та вміст гаманця. Основна наша діяльність на сьогоднішній день – це гуртова торгівля зрізаними квітами та роздрібна торгівля, а також вирощування кімнатних та балконних квітів і декоративних дерев, яких ми маємо у розсаднику. Індивідуальне замовлення, доставка, лояльна система знижок, акції щодня та постійне оновлення асортименту пропонує квіткова крамничка «Нато Флора». Одним словом, все для клієнтів – як оптом, так і у роздріб. А до 8 березня та інших свят цікаві пропозиції. Тож весни та добра на весь тиждень наступний бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь, все буде добре.